Відкрився фестиваль науково-практичної конференції «Православна культура у сучасному суспільстві». Її учасники працювали у секціях, а на відкритих майданчиках було організовано численні виставки. Фестиваль у Центрі слов'янської культури проводиться вдруге. І тільки у цьому році у ньому прийняли участь творчі колективи, майстри народної творчості, вихованці гуртків та студій 50-го виборчого округу із Красноармійська, Димитрова, Добропілля та Добропільського району. Це стало можливим завдяки підтримці народного депутата Героя України Леоніда Байсарова. Неабияку увагу привернула до себе і виставка Красноармійського історичного музею. Здесь мы постарались воспроизвести девочьи вечерницы, так сказать, интерьер того времени. Наши девочки занимаются вышивкой, вязанием. Мы на этом фестивале впервые, благодаря поддержке Леонида Владимировича, огромное ему спасибо за это. Для нас огромный опыт, для нашего коллектива. Подивитися та зануритися в атмосферу справжнісінького українського побуту можна було, відвідавши виставку Добропільського центру туризму та краєзнавства. Перед вами ви бачите убранство кімнати світлиці, такою, як вона була раніше, кімната українського народу. Ми бачимо тут предмети бита, старини. На алеях паркового комплексу можна було також помилуватися прекрасними фотоработами православних художників, виробами декоративно-прикладного мистецтва, які були приурочені до пасхальних свят. Огромное спасибо всем организаторам этой выставки, естественно, народному депутату Байсарову Леониду Владимировичу за прекрасную возможность увидеть, познать, научиться. Познакомились с работами других и садов, и коллективов, и центров. Головні ж заходи першого дня фестиваля розпочалися ближче до опівдня. Серед почесних гостей була і Людмила Янукович. За православною традицією розпочався захід із молитви, яку очолив митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон. Проходила вона поблизу ікони святих, яка тривалий час зберігалася в одному з російських храмів, а потім у приватній колекції. Найближчим часом вона буде передана до Центру слов'янської культури. Перед початком святкового концерту до всіх присутніх звернувся митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон. Я сердечно благодарю сегодня всех тех, которые прибыли на начало этого празднования, юбилейного празднования 1025-летия крещения Руси и праздника в честь святых равноапостольных Кирилла и Мефодия. Пусть Господь и в дальнейшем сохраняет нашу церковь для той миссии, которой она призвана. Пусть Господь благословляет народ Божий, украинский народ своим благословением, чтобы еще не один юбилей вместе мы с вами праздновали, прославляя великое имя Святой Троицы. С праздником вас, дорогие братья и сестры! Почесними гостями свята стали керівники Донецької області, голова спостережної ради приватного акціонерного товариства «Донецьксталь-металургійний завод» Юрій Філатов, народні депутати України Леонід Байсаров та Олександр Рженков. Вони зазначили, що цей фестиваль унікальний і його мета – зберегти велику духовну та культурну спадщину предків. І саме Центр слов'янської культури має бути тим місцем, де пропагандується культура, фундаментом якої є православна віра. Идея создания центра культуры, прежде всего, у нас было это создание центра семьи. Центра семьи, где семья могла прийти, отдохнуть. На сегодняшний день нашему обществу нужны праздники. Но праздники нужны, так сказать, прежде всего, наверное, духовные, чтобы мы до конца не обнищали вот, в погоне за деньгами, там, за этим бизнесом и так далее. Все это хорошо. Вот, но общество сегодня требует, так сказать, чтобы появились какие-то добрые, нормальные вещи. Так сказать. Вот мы стараемся это сделать. Сегодня идет возрождение нашего пласта славянской культуры вот в этой семье славянских народов. Мне было приятно видеть сегодня коллективы из города Красноармейска и города Димитрова, где мы делаем, благодаря мощной структуре Донецстали, вот восстанавливаем такое значимое архитектурное сооружение, как Дом культуры. И Доброполье, где вот тоже самобытная культура. Я думаю, что мы внесем посильный вклад наполненным содержанием названия этого Центра славянской культуры. У другий день роботи фестивалю слов'янської культури у його гостей була унікальна можливість ознайомитися із рукотворними шедеврами майстрів нашого краю. Справу до душі знайшли і сотні дітей, які із задоволенням приймали участь у народних іграх, різноманітних творчих та ігрових програмах. Справжньою окрасою фестивалю стали і номери, які підготували творчі колективи 50-го виборчого округу. Закінчився фестиваль великим концертом «Козацьке коло».